Про український рушник та вишиванки знають повсюду, і в Україні, і далеко за її межами. А от про ляльку-мотанку інколи не знають. Але традиції створення та використання таких ляльок збереглися та продовжують відроджуватися. Мотанки – давні родинні обереги українців. Сама назва ляльки – мотанка, від слова «мотати». Вона схожа на фігурку жінки або дитини. Виготовляють із шматочків тканини. Частини тіла такої ляльки з'єднуються вузликами. Кожна лялька унікальна, неповторна. Майстриня вкладає свої мрії, сподівання і оздоблює за своїм смаком. Процес створення ляльки майстрині називають кутанням, адже це схоже на сповивання маленької дитини. Тряпчана основа мотанки символізує мудрість предків. На обличчі вишивають або викладають хрест, давній символ сонця. Лялька-мотанка чи не єдина в світі, яка ніколи не має власного імені. В українській культурі мотанка є символом родючості, достатку та оберегом для родини. Ляльки-мотанки виготовляли майстрині для різних подій. Мотанки робили повністю вручну, без голок та ножиць. Нитки несуть у собі особливу енергію. Ця енергія наповнює ляльку з кожним витком. Чим більше витків, тим потужнішу енергетику несе у собі оберіг. Існують різні види ляльок. Пеленашка – найперша лялька в житті немовляти. Її мотали для захисту новонародженого від лихого ока, злих сил, різних хвороб і для гарного сну. Іноді наповнювали голову зернами гречки, шкарлупою горіха, щоб заспокоїти дитинку. Берегиня для захисту будинку та його мешканців. У таку ляльку замотували монети та зерна. Бажаниця на виконання заповітних бажань прикрашали намистинами та стрічками. Наречена захищала молоду в день весілля, сприяє щасливому сімейному життю. Робили довгу косу, щоб було довге подружнє життя. Десятиручка – головна помічниця господині. Оберіг жіночки від втоми. Перетворює працю на задоволення, натхнення для рукоділля. Коляда – обрядова лялька. Ходили з нею по дворах, бажали сім'ям щасливого життя та добробуту. Веснянка в яскравому одязі та з кольоровим волоссям. Дарували, щоб жінки та дівчата довше залишалися молодими, життєрадісними. Зерновушка є оберегом достатку сім'ї. Наповнювали її зерном. Овес символізує силу, рис – святковий настрій, гречка – ситість, горох – здоров'я. Такі ляльки часто ставали сімейними реліквіями та передавалися з покоління в покоління. Сьогодні ляльки-мотанки іноді прикрашають інтер'єр, а іноді втілюють надії на щасливе життя.